святих проваджень, як лейхів, і доля також на хресті розп'ятих, і дориться там блаженна і спала. Народу українського, пам'ятайте, це юне серце боронило край, і в лузі Бога ревності посвяти, за Україну прагнуло все ждати. Під гнітом краю сотні літ боровся, гинув юний цвіт, а кожна родовразості страждає, і слушний родовий помирає. В 1869-му княже Дмитро, Господь дитятка до життя привів. Перед Михайлом тішилась родина, назвала дуже гарно Михайлина. Хоч п'ята це дитина з 9-ти, родинний Бог не знімав праці. Болюча рана, втрата двох батьків. Степан Лавах чоловік сім, найменший 21-й тільки рік. Бою за воду, як герой болів. Побожні родичі вшивіли ту любов, дітей п'ячить дали допомогу. І Михайлина 18 літ складає перші чистоти обід. Отець Ломницький добрий духівник, чесноти серця швидко спостерів. Він сам монах, Василянин, бажає заснувати нове чинне. Нове згромадження активних монахинь, дивлясь отець майбутнє, далечі. Спостерігаючи чиста вірність і народ, поділить честю, славою Господь. Навчати треба діточок малих. Любити Бога, не чинити гріх, плекати віру, красі берегти, черниці можуть цього досягти. Внуклія в любові Михайлина, ще зовсім юна, гарна і смілива, габі чернече радо одягає, і Богу Єсифата присягає, передвічний Боже. Що творити мені? Я прирікаю тіми при святі. Покору, послуг, Богість, чистоту, тебе офірує розп'ятому Христу. Прийми, о Боже, цю вопальну жертву, щоб жили свято, і дай нам свято вмерти. Шесте служебець Господу, прийми, тобі на службу поблагослови. Благий Господь, святий і повний дух, ти, отець Салечки, хату сходи. У жужелі усе село молилось, у спільне свято саме зберегти. Це дата закарбована на рік, освячена, обвитрена воля, сестерство вже не здійнилося. У день облечення Єсифаті 23, любов у серці юної сестри, немов невалима купина горить, єднається з Богом кожному. Вже 9 новичок гаміття обвитлися, чи Єсифаті думалось колись, що це згромадження обійме цілий світ. Найближчим часом, за десяток літ, її труди Господь благословить. У храмі жужен, у церкві людей вчить, лебедом чистий надій. Усе село Маївка мередіє, народ приходить у сусідні стіни. Стрижки Богу служать з усіх сіл. У школах захоронили для дітей по-українськи вчать. За 2 роки відкривають дім у Самунську та на гору всім панують кошики, холери, тифу, а сестри йдуть під кожну стріху. Наші ангели в людській подобі услужать усю роботу перероби, збирають рани і готують їх. Неділя після служби Єсифата для молоді влаштовувала свято. Навчали співи та книжки читали, робили хліб, храми прикрашали. Дівчат навчали виховальських справ, життя і вишивки, усяк заняття мав. У цьому ж році перейшли в Константинополь, потім Тривани, Переднів, Тернопіль. За 10 років 26 вернуть, 128 монахинів. І 4 відбули до Канади, всім Єсифата допомагала рада. Найважчу працю перша починала, на всьому розуміла і все знала. Приймала щирості від Бога. Вважала, важка була життя дорога. Чесноту серденько плакала і ні на що не відрікала. Найбільша чистота – покора, а що найгірше – Єсифата хвора. Терпить і з паличкою ледве ходить, до праці з силу Божої надходить. Долає полями туберкульозний стоп, а для сестер вона серед чесно. Новини серця – це святий пивот. Любов Ісуса і місця сила з висоти допомагала средства важкі вести.
у 49 Бог забрав до себе, служінням заслужила мене. Казали свідки, що у ті часи, що Йосафата приходила в сні, в кількох місцях перебувала явно, що було Божим чудом явно. І Бог дав дар біолокації, тісного з'єднання із Богом, контемпляції. Назалишила Йосафата молитви, любов потребує мужньої сестри. Хто молиться і свято вірить, хай серце Богові відчинить, провісниця нової доби, у світі Йосафата. Про Йосафата знає цілий світ, сестричко Люба, України цвіт, молись за нас і порятуй народ. Проси причисти, людний зберегти, щоб гріха боявся, так як ти, щоб молився і духовно ріс, свої серця до Господа підніс, своє святе життя і смерть свята, на благовіщення, воплощення Христа, проси для нас у Бога радість, покору, мужність, мир і святість, чудесну поміч висоти у Бога, проведна Боже життя для нас. О, Йосафата, Люба, сонце ясне, яке життя із Господом прекрасне, а інше все, це світу марно так, ти не блажен, ти жив святим. Сьогодні твоє свято, Йосафата, тож ми прийшли усі тебе вітати. Прийми від нас подяку і любов за материнський твій святий покров. Поглянь на нас, сестра Йосафата, дивись, на тут, нас тут зібралося багато. Ми всі прийшли, щоб Богові подякувати зісти і задар життя. Задар життя, яке прожив. Люба наша сестра Йосафата. Голосно. Для нас ти наче зіронька ясна. Наче мила чарівна весна. Усі ми діти твої, сестро Йосафата. Немого синки наші оченята. Блищать, бо з нами поруч ти стоїш. Усіх нас любиш, усіх нас захистиш. Сестра Божа величава, гордешинська наша слава. Любим ангелів святих, Йосафата серед них. Славимо тебе, блажену, Богом вибрану, смирену, ти надія і снага, Йосафату дорога. Україні ти служила, Господа любити вчила, знала стежку до людей, а найперше до дітей. Будь дівчаток між дітьми, може забагато, ти листік нас приповнив, сестру Йосафату. Як лайченка керов, в неї одяг синій, в неї добре всім було, згадується ним. У згромадженні вона добра, мудра, чинна, бо з неї ще одна є сестра блаженна. Виростемо ми колись, буде нас багато, тільки ти до нас молись, це сестра Йосафата. Пільні діти радо йдуть до книжок і вервець, бо лизачих не візьмуть до сестер служебниць. Полюба, сестра, дякуємо тобі за це згромадження, що ти його заклала. Нелегко було в житті твоїй, тепер цим приклад показала. О, Люба, сестра Йосафат, ти берегла Христову віру свято. Для Бога йому нашої родини і для свого народу і батьківщини. Ти все трудила, спина завзята. О, Люба, сестра Йосафат, у серці твоєму Господь царював, від вами був він твоєю. Служебницю першу народу дав любов'ю, скрипивши своєю. Ми славимо тебе, свята Йосафата, і в помочі просимо в тебе щодня. Ми хочемо ступати слідами твоїми, провадь нас на нашій дорозі життя. Тобі молитва засилає нині, дари покликань ревних Україні, сердець жертвенних, не любов багатих. Душ добрих дай, блажена Йосафата. Служебниця твої, свята Йосафата, донести всім людям бажають Христа. Тож і нині ми їм складаємо подяку за те, що любові на світі Христа. Нехай громадчичі, несіть Боже Слово надалі, між люди, запалюйте душі любові вогнем. Хай Ісус Збавитель вас завжди всюди, на життєвих дорогах до щастя веде.
Нехай вам матір'ю буде пречиста Марія, неоставної помочі матір свята. Нехай віра не схитне, любов і надія будуть з вами на довгі і благі літа. Нова літа ми бажаємо, нова літа від душі. Нехай нам сонце усміхається, коли падають дощі. Ти лежиться.